Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Шановні друзі, транслюємо цю програму у прямому ефірі. Сьогодні 5 червня на студійному годиннику 12 година 15 хвилин. Шановні друзі, голова Національної спілки журналістів України Сергій Томіленко закликає громадськість підтримати українську журналістику та українських журналістів, приєднавшись до всеукраїнської інформаційної кампанії, яка називається «Журналісти важливі». У зверненні, яке опублікували на сайті Національної спілки журналістів України 3 червня 2020 року, Сергій Томіленко зазначив: «Журналісти важливі. Ці прості, але такі місткі слова – стали своєрідним гаслом цьогорічного дня журналіста, бо наша професія опинилася в небезпеці в усьому світі. Нам випало зустрічати цьогорічне професійне свято в особливих умовах. Пандемія коронавірусу, охопивши планету, змінила звичайний ритм життя. І мова не тільки про відсутність можливості відзначити професійне свято так, як ми звикли, у широкому, дружному колі колег і однодумців. Мова насамперед про межу виживання, на яку пандемія поставила чимало редакційних колективів. Бо ми одними з перших разом із медиками прийняли на себе удар небаченого досі вірусу, залишаючись вірними своєму професійному обов'язку і сумлінню, ризикуючи здоров'ям і життям, тисячі українських медійників вийшли на передову інформаційного фронту. Вийшли і залишаються там, аби щоденно забезпечувати суспільство оперативною та достовірною інформацією, фаховими коментарями, аналізом і прогнозами. Шановні друзі, зараз ми можемо послухати коментар телефоном пана Сергія Томіленко. Ми розпитаємо у нього про мету, завдання цієї інформаційної кампанії і також про те, яким чином можна приєднатися кожному з нас до цієї акції. Доброго дня. Напередодні Дня журналіста ми в Національній спілці журналістів України вирішили, що варто в суспільстві більше говорити позитивних речей про журналістів, про ЗМІ, про значення нашої професії. І тому запустили отаку інформаційну кампанію «Журналісти важливі». Головна наша мета – це привернути ще раз увагу аудиторії, громадян України до того, що за кожним журналістським матеріалом, за кожним засобом масової інформації є наполеглива робота колег, журналістів, загалом медійників, технічного персоналу і відповідно навіть от зараз в час надзвичайної ситуації карантину, то журналісти, на відміну від багатьох представників багатьох інших професій, вони не могли собі дозволити піти на самоізоляцію, на якісь самообмеження, вони були на передовій інформаційній і відповідно так само наші колеги на сьогодні ризикують здоров'ям і життям, виконуючи професійний обов'язок. Тому журналісти важливі, це якби така кампанія подяки професійним журналістам, ті, які дотримуються стандартів і виконують свою місію. А приєднатись до цієї акції може не лише журналіст або засоби масової інформації, а власне кожен громадянин, просто він може в соціальній мережі написати от свою думку, свій коментар, от чому важлива робота журналіста, або подякувати, можливо, знайомому журналісту, який свого часу писав щодо якихось важливих проблем, щодо підтримував школу, підтримував лікарню, підтримував когось в якійсь складній ситуації. І, відповідно, якби таке насичення інформаційного простору такими коментарями і думками про місію справжніх журналістів, воно теж буде корисно. Успіхів в нашій професії. Дякуємо пану Сергію. Нагадаю, шановні друзі, що ви слухали телефонний коментар голови Національної спілки журналістів України, члена виконкому Європейської федерації журналістів пана Сергія Томіленка, який ініціював інформаційну кампанію «Журналісти важливі». І в цій програмі із гостями нашої студії ми також говоритимемо про те, в тому числі, чому важлива ця інформаційна кампанія, яка підтримка нині потрібна регіонам,
регіональним журналістам, чому важливо зберегти місцеві видання у період кризи під час пандемії. І до нашої студії сьогодні завітали редакторка Миколаївської районної газети «Маяк» Юлія Ткач. Вітаю вас, пані Юлія. І кандидат політичних наук, громадська діячка Віра Миколаївна Ярошенко. Вітаю, Віра Миколаївна. Вітаю всіх слухачів. Віра Миколаївна, чому важливо надавати підтримку влади, в тому числі регіональним виданням? Дякую за можливість привітати, приєднатися до цієї акції. Про її важливість, ну, це надзвичайно і науковці, вивчаючи дуже таку вплив на свідомість, на поведінку громадян, саме засобів масової інформації, особливо журналістів, їх авторитетності, дуже є визначальною і важливою. Тому що, наприклад, наукова школа університету Сухомлинського, яке очолює професорка Савінкова Ірина Іванівна, групою науковців дослідження протягом багатьох років про те, що дуже важливо, інформація незбалансована, приводить до дуже таких негативних напрямків, наслідків тої психічної, ну, скажімо, травм, які доносять незбалансовану інформацію. І тому такі підґрунтя наукового доводять і підсилюють те, що ми маємо сприяти, вітати, допомагати, а потім і вирощувати нову молоду генерацію журналістів, які би могли орієнтуватися не тільки на контроль дій влади, а бути комунікативним таким місточком між громадянами і з владою і головними офіційними джерелами інформації, але ще і бути, знаєте, такими поводирями, якби. Бо ми знаємо, що четверта влада – це контроль, але ще те, щоб ми могли бути журналістами дії. І тому саме ця акція, вона доводить нам те, що ми маємо звернути увагу, далі, ну, скажімо, гідно оцінити, підтримати обов'язково, тому що найперше це потрібно це громадянам. І тому я все-таки підтримую, вітаю вас, користуючи нагодою, і обіцяю те, що я на своїх сайтах, скажімо, розміщу ту інформацію, яка, ну, більш об'ємна, буде нагода все-таки висловити більш конкретно свою підтримку і підтримати цю акцію. За оцінками Національної спілки журналістів України, приблизно 20% вітчизняних медіа можуть не пережити економічну кризу. І під час кризи особливо важко місцевим газетам, які і так були на межі виживання. Одну з тих місцевих газет ви очолюєте, пані Юлія. І тому, ну, хочемо розпитати у вас, що змінилося в вашій роботі, коли почався карантин? З якими труднощами найбільшими ви зіштовхнулися? Ну, звичайно, найбільше це економічні труднощі, тому що карантин, він позначився, в принципі, на економіці і дуже сильно вдарив по усіх її секторах і по нам також, тому що мінус реклама, мінус якесь висвітлення, і, звичайно, це позначилося на нашому бюджеті і стало дуже важко працювати. І, як сказав пан Томіленко, але ми маємо виплачувати зарплатню, в нас є штат, ми маємо працювати в цих умовах, тому що люди потребують інформації, люди потребують знати, що відбувається, як відбувається. Тобто я абсолютно згодна з його словами, тому що, ну, ми не можемо не дозволити собі так там скоротити, наприклад, штат, когось відправити там по відпустках. От, і, звичайно, газети – це ще й друк, і наші доходи, вони дуже сильно впали, але наші видатки, на жаль, ніяк не змінилися. Тому так, зараз вже трохи полегше, коли, ну, ослаблення карантину відбулося. Тобто якось ми вижили, от, і буду сподіватися. Ну, і, звичайно, по Україні є такі газети, які закрилися. От, є ЗМІ невеличкі, які не витримали, тому що, як ви, Тетяно, сказали, нам і так було складно виживати протягом останніх років, то зараз дуже важко, але поки тримаємося, будемо триматися до останнього. А чи можемо ми телефонний коментар послухати? Поки немає цього телефонного з'єднання, одним із шляхів... Зараз можемо послухати телефонний коментар. Це доктор політичних наук Микола Семенович Іванов приєднався зараз до нашої розмови. Вітаємо вас, Микола Семеновичу.
Доброго дня. Микола Семеновичу, у нас у студії редакторка Миколаївської газети, редакторка газети Миколаївського району «Маяк» пані Юлія Ткач і кандидат політичних наук Віра Миколаївна Ярошенко. Ми говоримо про те в цій програмі, чому нині потрібна підтримка, в тому числі влади, для того, аби зберегти регіональні, місцеві видання. Ви піднімаєте дуже важливе питання, тому що ми живемо сьогодні в демократичному суспільстві, і саме ці речі відрізняють якраз суспільство, от, в якому є свобода, яка є, якому є місце вільному волевиявленню громадян, їхнім думкам і так далі. І ви розумієте, що журналісти посідають в цьому найважливіше місце. Вони якраз є тими, хто поширюють всі ці знання, поширюють інформацію, яка дозволяє людям правильно вибудовувати свою поведінку. Тому, безумовно, і держава в цілому, і державні органи влади повинні сприяти і підтримувати і засоби масової інформації. Я от знаю, що обговорюється питання про те, щоб якось їх скорочувати, там і тому регіональні засоби, але це помилкова така стратегія, мені здається, тому що весь світ демонструє те, що саме регіональні якби особливості, вони можуть бути найбільш краще відображені місцевими засобами масової інформації, різноманітними журналістськими асоціаціями, які долучаються до аналізу цієї інформації, оцінки цієї інформації і так далі. Тому я вважаю, що державні органи влади повинні підтримувати і журналістів, і ті інституції журналістські, інформаційні, які на сьогоднішній день існують. Їм треба допомагати, розвивати їх. І я думаю, що наші журналісти, вони сьогодні з гідністю несуть, от виконують ці всі завдання. Мені доводиться спілкуватися з багатьма журналістами. І, до речі, хочу сказати, сьогодні я от працюю в університеті, і у нас дуже популярна є спеціальна журналістика, багато молоді хочуть бути журналістами, тому я вітаю ці речі, і тому я думаю, що і громадяни, і громадянське суспільство підтримує цю ідею про те, щоб журналісти мали реальні можливості інформувати населення, мали підтримку від держави і матеріальні ресурси необхідні. Так приблизно я відповів на ваше питання. Дякуємо, Микола Семеновичу. Шановні друзі, ви слухали коментар доктора політичних наук Миколи Іванова. Микола Семенович нам сказав свою думку про те, чому важливо нині у період пандемії підтримувати місцеві ЗМІ. А на сайті Національної спілки журналістів України також була інформація про те, що уряди різних країн нині звільняють медіа від податків, замовляють соціальну рекламу в ЗМІ і видають громадянам ваучери на передплату газет, а в Україні журналісти не отримали допомоги від влади, хоча працюють в екстремальних умовах. І хотілося би також запитати вас, пані Юліє, яким чином в такий період кризи журналісти можуть мотивувати себе створювати більш якісні матеріали, в тому числі матеріали за стандартами журналістики рішень, або ж, які ще називають, конструктивна журналістика? Взагалі, хочу сказати, що я дуже полюбляю цей напрям у журналістиці, і мені приємно бачити, що останнім часом з'явилося більше матеріалів, котрі відповідають цим стандартам, тому що, що таке журналістика рішень? Це публікації, які не тільки показують, що відбулося, але й показують, як вирішити ту чи іншу проблему. По суті, якщо у вас щось зламалося, то журналіст показує, як це полагодити. Таких матеріалів з'явилося багато саме у період цієї кризи, у період пандемії, в період карантину, тому що був дуже високий попит суспільства на це, тому що люди хотіли знати не тільки, що відбувається, не тільки статистику там захворюваності чи дії там держави, але й хотіли знати, як, куди звертатися, до кого, як робити, як себе убезпечити, що, наприклад, держава запроваджувала якісь
якісь там пільги, наприклад, там податкові для бізнесу, чи там держава там ще від чогось звільняла, і тобто люди хотіли бачити механізми. От і журналісти, відповідаючи на цей заклик, на цю потребу суспільства, вони писали такі матеріали, можливо, навіть не усвідомлюючи, що це і є журналістика рішень. Вона дуже популярна на Заході, в Європі, в Америці. От і її виокремлюють вже в такий великий жанр, окремий в якийсь пласт. У нас цього не було, бо ну і досі у нас спостерігається якась гонитва більш там за переглядами, за якимись там інфоприводами, але ну воно зрозуміло, тому що це дає багато переглядів, це дає популярність і це займає мало часу. Тобто, якщо ми говоримо про конструктивну журналістику, це потребує від журналіста трохи більше роботи. Але як показала цей карантин, як показав коронавірус, все ж таки журналісти готові так працювати. От. Тобто одна з причин, чому почало в тому числі в нашому регіональному медіапросторі з'являтися більше матеріалів за стандартами журналістики рішень, тому що журналісти відчували, що є попит на ці матеріали. Ну так, звичайно. І ми можемо послухати телефонний коментар нашої колеги, журналістки Валерії Пінкіної. Вітаємо вас, Валерія. Добрий день. Спасибі, що ви приєднались до нашої розмови. У нас у студії пані Юлія Ткач, редакторка Миколаївської газети «Маяк» і політолог Віра Миколаївна Ярошенко. І саме зараз ми говоримо про те, що в регіональному медіапросторі з'явилося більше матеріалів за стандартами журналістики рішення, або ж конструктивної журналістики. Ви, пані Валерія, брали участь в одному із тренінгів на тему «Конструктивна журналістика». Ми з пані Юлією також були учасницями цього тренінгу, який організували за підтримки Українського кризового медіа-центру. Тому хочемо запитати у вас, ті знання, які ви отримали під час цього тренінгу, ви впроваджуєте у своїй роботі нині під час пандемії? Да, конечно. Во-первых, я хотела бы сказать, что мы живем, я живу вообще в Краматорске, в Донецкой области, и, как вы знаете, наша область была так травмирована, да, оккупацией, войной в свое время, в 2014 году. И у нас было очень много негативных новостей, очень много было стресса, у нас очень много было таких вещей, от которых там ты читаешь, и мороз по коже. Мы поняли, что наши читатели и слушатели радиостанций наших местных, они на самом деле очень устали от этого, скажем так, трэша. Им было трудно, тяжело, и мы поняли, что, наверное, нужно что-то делать. Когда мы были на тренингах по конструктивной журналистике, мы поняли одну, вроде, в принципе, элементарную, но на самом деле очень важную вещь, что когда ты описываешь проблему, ты обязательно должен в конце написать, что на самом деле все это плохо, и есть выход из этой ситуации. И есть правильное, а может быть и неправильное, но во всяком случае есть решение, и есть такой, так называемый свет в конце туннеля. Мы стали практиковать это, и уже, наверное, несколько лет мы стараемся работать над этим, научили работать молодых журналистов, которые приходят к нам, мы работаем в этом стиле. И я думаю, что это, наверное, единственный правильный путь сейчас в данной ситуации. Дякуємо вам, пані Валерія, за те, що ви приєдналися до нашої розмови і поділилися вашим досвідом. Шановні друзі, ви слухали коментар журналістки Валерії Пінкіної, яка є авторкою матеріалів за стандартами журналістики рішень або ж конструктивної журналістики. І також ми зможемо послухати телефонний коментар пані Юлії Тьоткіної. Пані Юлія – координаторка напрямку Українського кризового медіа-центру по роботі із національними аудиторіями. Пані Юлія є одна з організаторок подібних тренінгів для журналістів, у яких брали участь і пані Валерія, яка говорила телефонний коментар, і пані Юлія. І отже, вітаємо вас, пані Юлія. Добрий день, пані Юлія. Добрий день. Спасибі вам, що ви приєдналися до цієї розмови. Хочемо запитати вас про те, яким чином нині ви співпрацюєте із регіональними журналістами під час пандемії? Дякую, Тетяно. Ми, Український кризовий медіа-центр, у своїй роботі робимо акцент саме на регіональні ЗМІ, бо переконані, що ця будова суспільства має йти від людини. І регіони, і журналісти, як основний зв'язок між людиною і владою, мають формувати інформаційний і суспільний порядок денний.
І, звичайно, карантин змусив нас переглянути формати роботи з журналістами та перенести деякі наші заплановані живі заходи. Але, тим не менш, ми переконані, що під час карантину для медіа було важливим допомогти і посилювати свою присутність у соціальній мережі, шукати нові формати журналістських матеріалів та шукати нові шляхи взаємодії з аудиторією. Тому ми проводили низку вебінарів для вдосконалення журналістських навичок, невеликих онлайн-тренінгів. Крім того, онлайн-зустрічі у форматі колективних інтерв'ю з експертами, представниками влади для подальшого створення ними якісного інформаційного контенту. І, звичайно, і зараз ми не будемо зупинятися і будемо продовжувати нашу роботу як в онлайні, так і в офлайні. Дякуємо. І, крім того, я хотіла ще з нагоди Дня журналіста всіх привітати від нашої команди Українського кризового медіа-центру, подякувати за вашу роботу і побажати, аби завжди вистачало сил залишатися професіоналами, боротися за істину, яка ґрунтується на фактах, а не коментарях. Дякуємо вам, пані Юліє. Нагадаю, шановні телеглядачі, шановні радіослухачі, що ви слухали коментар координаторки напрямку Українського кризового медіа-центру по роботі із національними аудиторіями пані Юлії Тьоткіної. Пані Юлія розповіла нам про те, яким чином нині представники Українського кризового медіа-центру співпрацюють із регіональними журналістами заради того, аби покращувати якість матеріалів під час пандемії. І, пані Юлія, ви сказали про те, що збільшилася кількість матеріалів за стандартами журналістики рішень на різні теми нині. А чи можете ще про якісь більш конкретні приклади нам розповісти? Mm-hmm. Тобто, щоб також і наша аудиторія розуміла, про що йдеться? Якщо брати регіональний аспект, то, наприклад, дуже яскрава журналістика рішень у нас проявилася, коли почався процес децентралізації, коли одні громади вже об'єдналися, а інші ще ні. І от, наприклад, журналісти, саме місцеві, регіональні, вони часто висвітлювали цей процес, наприклад, як та чи інша громада перебирала на себе там функції державні, якісь там медицину чи ще щось. Хтось відкривав поліцейські станції, тобто вони детально розповідали про те, як це робилося, і таким способом вони демонстрували іншим громадам, так, іншим регіонам, районам, як це можна зробити, як вирішити ту чи іншу проблему. Тобто показували, з якими складнощами стикаються. От, і взагалі я можу сказати, що майже будь-який інфопривід, він може стати базою для якогось матеріалу, присвяченого, якогось матеріалу, який ґрунтується на журналістиці рішень. Навіть та ж сама чорнуха, як ми називаємо. Тобто, коли щось трапляється, якась трагедія, журналіст, він може не тільки розповісти, так, що це трапилося, і створити оцей негатив, але й показати, як цього можна було уникнути. Там, і якщо це стосується якихось хвороб, якихось нещасних випадків і так далі. Тобто, взагалі, яка основна функція цієї роботи – це те, що інколи журналістика, вона може викривлювати для людей, викривлювати сприйняття суспільства. Тобто, як казала пані Віра, людина бачить, вона читає, вона думає, що навколо от все отак тільки. І як те, що згадувала Лєра, коли розповідала про події у Краматорську. От. А журналістика рішень, вона дійсно показує це світло в кінці тунелю, вона показує, що не тільки проблема існує, але що її можна вирішити, і це дає більш об'єктивне сприйняття. Тобто, якщо раніше ми казали про те, що журналістика, вона виконує функцію висвітлення, тобто, як факти, чисто ми показали, що відбулося, то, мабуть, зараз треба казати, що журналістика, вона може виконувати не тільки функцію висвітлення, але й якусь просвітницьку. От, і людям це потрібно, і це показує те, що все ж таки ми орієнтуємося на нашу аудиторію також, ми від неї залежимо, і потреба є, тому що все більше журналістів, все більше ЗМІ, вони починають так працювати, змінюються формати подачі матеріалів. Тобто це гарний процес, я гадаю. І гадаю, що ми дуже скоро прийдемо вже до якогось такого чіткого розуміння.
Тобто, ота теза, яку Євіра Миколаївна сказала, і ви сказали, тобто аудиторії нині важливо показати, перш за все, що є світло в кінці тунеля. Тобто, не лише актуалізувати проблему, а й показати можливі шляхи її вирішення на базі досвіду якогось іншого міста, іншої громади чи іншої країни. І, тобто, якщо там це спрацювало, то це може спрацювати і в нас, так, при вирішенні. Того чи іншого питання. І будемо завершувати нашу програму. Віра Миколаївна, будь ласка. Я б хотіла додати, знаєте, про що? Що дуже важливо зараз, знаєте, як дороговказу, бо ми кажемо світло в кінці тунелю, це дуже важлива ще функція формування електоральної свідомості і його вибору. Бо ми бачимо, наскільки від обраної влади залежить наше подальше життя. І це дуже важливо впливати і формувати ті конструктивні саме напрямки, щоб оце у суспільстві створилася така, знаєте, розбірливість і, знаєте, така пильність для того, щоб все-таки обрати і підтримати тих людей, які справді будуть відповідати їх інтересам. Дуже бажаю всім і дуже покладаю надію і бажаю вам успіху і натхнення в цій так, роботі. Тобто здоров'я суспільства залежить і від здорової інформаційної сфери. Шановні друзі, гостями студії сьогодні були політолог Віра Ярошенко і журналістка Юлія Ткач. Час програми добіг кінця. Дякуємо за увагу. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».